Луганський гарнізон недавно були придбані машини для механізованого розмінування МВ-10 та МВ-4. Ці машини призначені для знешкодження інженерних боєприпасів, різних вибухонебезпечних предметів дистанційно за допомогою одного оператора. Ця машина керується одним оператором за допомогою пульта на відстані до кілометра. Ця машина в день може проходити до 5000 квадратних метрів, це повністю очищеної землі. Також ми отримали машину МВ-4 для знешкодження протипіхотних мін. Машина за допомогою молотків розбиває снаряд, будь то інженерний боєприпас чи артилерійський снаряд. Вона його розбиває та може навіть відбутися так, що боєприпас не вибухне, воно його просто розіб'є. А якщо воно вибухне, воно безпечно для оператора, ну, наприклад? Оператор завжди знаходиться на безпечній відстані від машини. Дистанційний пульт керування дозволяє це робити на відстані до кілометра. В Балаклії, в Херсонщині дуже багато інженерних боєприпасів, які сапер не може знешкодити по різних причинах. Це можуть бути сейсмічні датчики або пастки на сапера. І на Херсонщині, мабуть, їх найбільше. Саме пасток на саперів. Робиться їх дуже багато, ми їх зустрічали. Так їх вдавалося знешкоджувати шляхом контрольованого підриву. Але це не завжди вдається, тому що потрібна робота машини, щоб робити це дистанційно. Якщо ми будемо робити це дистанційно, ми зможемо поля з такими пастками, ми набагато швидше їх очистимо. Для цього нам і потрібні ці механізовані комплекси, щоб в першу чергу забезпечити безпеку особового складу і в другу чергу, щоб роботу за сапера виконувала техніка. Що цей населений пункт забруднений касетними боєприпасами, забороненими, КБ-3В-30, які, якщо її тільки чуть-чуть торкнувся, вони виходять зразу на самоліквідацію і вибухають. І одне з самих страшних, що нам доводиться зараз чим працювати, що повертається назад до своїх домівок місцеві жителі, і особливо діти, які бігають кругом і знаходять ці боєприпаси, і дуже великі шанси травмування або загибелі як місцевого населення, так і дітей. Це саме страшне, і тому ми зараз максимально звертаємо увагу для очищення безпосередньо меж населених пунктів, які забруднені цими російськими касетними боєприпасами.